Усі здорові! У Нових Санжарах завершився двотижневий термін обсервації людей, яких евакуювали з епіцентру коронавірусу – китайського міста Ухань. У всіх, хто перебував на карантині, ані самого вірусу, ані підозр на нього не виявили. Тож 45 українців та 27 іноземців покинули санаторій у Нових Санжарах. Зустрічав евакуйованих особисто президент Володимир Зеленський. Разом з евакуйованими з санаторію вийшла вже екс-міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Її разом з урядом Гончарука у середу відправили у відставку. Зеленський, до слова, не шкодував для колишньої урядовиці обіймів. На своїй сторінці у Фейсбук Скалецька зазначила, що разом з евакуйованими готується повернутися до своїх родин, друзів та звичного життя. Ми весь час були на зв'язку, проводили скайп-конференції, підготували низку дуже важливих рішень. А головне, провели масштабну підготовку до появи коронавірусу в Україні. Як показує практика, медична система готова, алгоритми працюють. Я хочу, аби вони пошкодували про те, що кидали каміння і так на нас реагували, тому що ми здорові, у нас усе добре. Спочатку про це говорили, що ми здорові, що везуть здорових людей. Звідки вони взяли інформацію, що везуть інфікованих? Я не розумію. Глава держави запевнив, що подбає, аби всі, хто перебував на карантині, повернулися додому. Я впевнений, що тут більшість. Майже всі, я впевнений, люди місцеві, вони розуміють, що до них приїхали їх українці. Я думаю, що багато людей зустрічає і сьогодні, і раді, що ви виписуєте. Здорові, здорові, це дуже важливо. Я в цілому дуже радий, що саме тут не було жодного випадку коронавірусу. Згідно з даними Центру системних досліджень при університеті Джона Хопкінса, станом на сьогодні у світі зафіксували понад 95 тисяч випадків зараження на коронавірус. Кількість жертв перевалила за 3 тисячі, натомість більше 53 тисяч одужали. У МОЗ не відкидають, що за потреби Україні найближчим часом впровадять карантинні обмеження. Зокрема, закрити усі заклади освіти хоче влада Чернівецької області.